Шестирічний Михайлик знову потребує допомоги небайдужих. Він не ходить, майже не розмовляє і не може самостійно їсти. У дитини ДЦП, і її вже чекають столичні реабілітологи. Допомогти Михайлику можуть у столичній неврологічній клініці. Там один курс лікування коштує 30 тисяч гривень. Родина таких грошей не має, бо ж мати сама виховує трьох синів. Він не росте, якби і за спастики, за того всього, у нього навіть почалися ноги дисформулюватися. І це і спастики, так мені сказали, що через ту спастику воно викручує йому кость. Ну, тіло, ну, немає, зв'язки не тримаються, руки, ноги, голова падає. Хоча б, щоб сів було, вже би проще і легше. Пані Катерина вдячна небайдужим боковинцям за підтримку, адже у вересні вдалося зібрати необхідну суму для поїздки у Київ. Каже, що можуть там він і заговорити, і почати їсти, і навіть... Не піти, але сісти. Після останнього курсу реабілітації дитині покращило, розповідає мати. Та щоб хлопчик самостійно міг сидіти, потрібно декілька разів пролікуватися у столичній клініці. Тож родина просить небайдужих допомогти зібрати 30 тисяч гривень. Гроші можна переказати на вказаний рахунок.